1123 роки сьогодні святкує Полтава. До Дня міста у його центрі розгорнули виставку знищеної російської техніки. Спонсор цього параду – Збройні сили України і громада Полтавщини. На місці перебуває наша журналістка Анна Морозова. Аню, звідки ця техніка і як вона з'явилася у Полтаві? Які заплановані взагалі урочистості до Дня міста? Вітаю, студія. Дійсно, сьогодні, 23 вересня, Полтава святкує День міста. Зазвичай у цей день у центрі і загалом у багатьох районах проводили різноманітні заходи. Це були паради, виставки, це були святкові концерти. Але через війну усі масові заходи скасували, заборонили скупчення в понад 10 людей. І єдине, що запропонували містянам та гостям Полтави впродовж цього дня, а також на вихідні дні, це відвідати виставку спаленої російської техніки. Зазначу, ця техніка прибула із сумського напрямку, коли на початку березня були бої якраз між Полтавською та Сумською областей, десь в цьому проміжку території кордонів областей. Тоді росіяни підійшли впритул до нашої області і залишили тут багато своєї техніки. Зазначу, що частину техніки, тут представлені, зокрема, 5 експонатів, це танки БМП та БТР. Частину техніки, наприклад, знищили самі люди. Наприклад, в Гадяцькому районі місцеві жителі самі скинули в відкритий люк танку гранату. Також в звичайно тут знищена зброя безпосередньо самими збройними силами України. Також ми поспілкувалися з полтавцями, які сьогодні відвідують виставку, і вони знають насправді, звідки прийшла та чи інша одиниця зброї. Вони знають їхню історію, і прошу увімкнути зараз пряму мову людей, з якими ми сьогодні поспілкувалися. Я працюю в навчальному закладі. Я думаю, що це дуже доречно зараз хлопцям показати, що і як відбувалося. І це відбувалося на території нашої Полтавської області. Добре, що вона буде не один день, що можна невеликим скупченням прийти, подивитися, оглянути це все. Для хлопців це дуже цікаво. Техніку ми бачимо не вперше, але, скажімо так, є над чим задуматися. І є гордість за наші Збройні сили України. Що вони працюють, що наші хлопці не бояться, що дають відпір другій армії світу. Зазначу, що всю техніку, звичайно, убезпечили працівники ДСНС. І напередодні перед цим зазначили, що на техніку не можна сідати, не можна до неї підходити, тільки зі сторони дивитися і фотографувати. Безпосередньо це сьогодні також і наголосив очільник оперативно-тактичного угрупування Суми. Прошу його пряму мову. Ми разом з командуванням, разом з військовою адміністрацією Полтавської обласної військової адміністрації перевірили всі наявні зразки, як вже було сказано головою військової адміністрації, залученням фахівців ДСНС, залученням штатних саперних підрозділів 116 окремої бригади територіальної оборони. Відповідно, є речі, які, можливо, неправильно буде озвучити, але скажу, навколо нас там в кілометрі двох працюють рота кондиверсійної бригади 116 окремої бригади територіальної оборони з метою забезпечення безпеки людей, які пересуваються по місті Полтави. Виставка діятиме кілька днів. Люди зможуть підійти і подивитися її. Зазначу, були також і робочі одиниці російської зброї на території Полтавщини, але їх відповідно відремонтували, і зараз вони служать проти самих же росіян. А ці експонати стали наслідками вже російсько-української війни, і далі вони доповнять відповідно музей, який готують відкривати за місяць у Полтаві. Тож така інформація із Дня міста у Полтаві. Студія, вам слово.